Дорогі друзі, всіх вітаю! З вами Олександр Алфьоров, і я вам сьогодні розповім в коротенькому відео про борщ Тараса Шевченка. Так, борщ, який любив їсти Тарас Шевченко, борщ, який він сам готував, і, власне, про це все ми дізнаємося з його щоденників, записів. А який саме борщ любив Шевченко, ми зараз з вами дізнаємося. В першу чергу хочу наголосити, що український борщ не має рецепту, бо це концепція. У кожної господині свій борщ. І мало того, що він залежить від регіонів українських, є пісний, є непісний, є червоний, зелений, білий. Ну, борщ – це дійсно унікальна страва. Я дуже радий, що за версією BBC наш борщ посідає третє місце за, ну, таким неймовірним споживацьким інтересом. Не тільки українців, але й всього світу. Отже, звідки ми дізнаємося про борщ Шевченка? Сам Тарас Григорович писав про те, що він любить ласувати цим борщем борщ з карасями. Так, з карасями пісний борщ. І ми про це дізнаємося в одному з уривків його щоденників, спогадів, листів, коли він пише про те, що ласував тим борщем. От є цікавий фрагмент його листа до брата кузена Варфоломія Шевченка, в якому він, зокрема, пише і звертається до нього з проханням, щоб той прислав сушених карасів, десяток другий або й третій, та запеченого дніпрового ляща одного, другого або й третього. Ти писав мені, що в Каневі цього добра хоч лопатою горни, а тут і за гроші не добудеш, от тобі й столиця. Справді, в Санкт-Петербурзі сушеного карася було обмаляче видно. І Тарас Шевченко отримав від Варфоломія очікувану таку посилочку, і далі він про це, зокрема, тому ж Варфоломію Шевченко пише: «Спасибі тобі за лящі і карасі. Ми вдвох собі з Лазаревським, по-чумацькому, по-бурлацькому зваримо борщу з карасями, лящем закусимо та подякуємо тобі з жінкою, помолимось за щастя здоров'я твоїх діточок». Іде мова про Михайла Матвійовича Лазаревського, одного з шести братів Лазаревських, які допомагали Шевченку. І, власне, Михайло Матвійович був, ну, достатньо великим другом Тараса Григоровича. І, отже, по-бурлацькому, по-чумацькому борщ з карасями. Що ж це за борщ? Ну, рецептура борща залишимо кожну господині окремо, але зауважимо, що карасі додаються до борщу в той час, коли ви засмажені овочі додаєте вже до борщу. Перед тим, як кидати капусту, додається карасі. Але не просто карасі. Це не варені, не парені. Сушені карасі. Що ж це таке? Це, повірте мені, ну, не тарань в сучасному розумінні. Справа в тому, що в українських хатах рибу сушили в печі. Так, вона там висіла достатньо довгий час, поки не висихала. І ще отримала такий легкий запах оцього печного диму, вогню цього. Тобто це була достатньо така цікава страва. І сьогодні можемо уявити, як додавати такий от ароматний смак до борщу. Якщо ж у вас немає печі вдома, і, власне, ви не сушите в ній рибу, карасів, то можна ще додати кілька варіантів, як, власне, замінити того карася. Ну, в першу чергу, можна карася випотратити і, звісно ж, обваляти в муці і смажити до того часу, поки він стане сухим на маслі. Можна, в принципі, взяти вже сушену рибу. Ну, це буде зовсім не те, але, принаймні, додати сушеної риби. Ну, або ж ще варіант, коли ви можете в духовці просто розкласти випотрошених карасів, і ця риба, ну, за температури 60-70, не більше градусів, можна кілька годин, 3-4 годинки її сушити. І от, власне, всі ці три варіанти, вони достатньо близькі до того сушеного карася, який може бути замінником того карася з печі. Ну і, звісно, додаємо в борщ вже перед тим, як додаємо капусту, тобто вже наприкінці. І перекип'ятивши востаннє з капустою, вже цей борщ буде з карасями готовий. Отже, друзі, отака цікава страва була у Тараса Шевченка. Одна з найулюбленіших, в якій він відчував силу нашої землі, рідної країни. І хочу вам сказати, що
Борщ з карасями. Інколи можна побачити, готують до дня народження Шевченка на площах і частують їм всіх, кого, ну, хто забажає. Дякую вам всім і хочу наголосити, що сьогодні ви можете ще подивитися випуск про Тараса Шевченка на UA-культурі «Суспільне», де я разом з ведучою Софією Челяк будемо говорити про Тараса Шевченка. Цей ефір, підготовлений UA-культура, буде, я додам його в опис цього відео, тож не пропустіть, там теж дуже багато цікавого про Шевченка-модника, про Шевченка-поета і дуже багато різних аспектів з життя Тараса Григоровича. Дякую всім, хто був з цим відео. Нагадаю, що з вами був Олександр Алуфьоров. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то, будь ласка, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео, бо ми з вами робимо спільну справу. Дякую всім, до зустрічі!